The President of Ukraine, His Excellency Volodymyr Zelensky. We have your back. We were with you then. We are with you now. We will be with you for as long as it takes. Freedom will prevail. Peace will reign. You will win. Slava Ukraini. Слава Україні! Шановна пані президент, дорога Роберта, я дякую тобі за ці потужні слова. І дякую за твою особисту увагу, дуже важливу увагу для України. Дякую за вашу і за твою принциповість, енергійність, дві якості, які ми бачимо незмінно у час теперішньої боротьби за Європу. І чиє поєднання завжди є передумовою прогресу. Європі пощастило, що у цій залі, у найбільшому парламенті Європи, у Європейському парламенті, принциповість та енергійність мають абсолютну більшість. Я дякую вам.